Тож, повертаючись до теми вступної кампанії про випускників, які не визначилися з подальшою професією, що ж їм робити та що таке gap year? Подивитися далі у сюжеті Наталі Макугон. Для європейських та американських учнів gap year вже давно став способом відпочити, розібратися у собі і набратися нового досвіду. Дарина розповідає, що взяла рік перерви, бо не знала, куди вступати і який фах їй до душі. Щоб не витрачати гроші на контракт, який якби не буде мати сенсу. Тому що більшість моїх однокласників, вони пішли просто, аби піти. А я зробила перерву, щоб зрозуміти краще себе, щоб спробувати, щоб постажувати, щоб походити на кастинги, зрозуміти себе. І тоді вже впевнено підійшла, підготувалася і вступила на бюджет. Кожен планує свій gap year по-різному. Хтось їде подорожувати, хтось знаходить волонтерство, влаштовується на роботу або проходить стажування. Не меншою популярністю користуються різні онлайн і офлайн курси. Наразі все більше молоді прагне зрозуміти, чого вони хочуть від життя. Запити більш сформовані не на точну професію, а на орієнтацію в житті. Місію, яку дитина хоче виконати, що вона, до чого вона більше прагне. В Україні існує стала модель – школа, університет, робота. Рішення взяти рік для визначення – це наразитися на тиск батьків або осуд суспільства. Я думаю, з боку батьків, оскільки діти зараз інші, це вільніший світ, це більш прогресивний світ. А от у Дарини все було навпаки. Батьки її підтримали, а однолітки не зрозуміли. Насправді я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони мене підтримали, за те, що вони мене, як кажуть, не запхали на якийсь ін'яз, щоб аби дитина вивчилась. Так? З боку однолітків було якесь таке непорозуміння, тому що я вчилася добре, я була відмінницею в школі, і тут хоп, я не вступила. В Україні дедалі популярнішою стає можливість брати gap year. Лично мое мнение, это выбор каждого. Если человек еще не определился с тем, куда он хочет поступать, со своим будущим, то лучше взять паузу. На самом-таки деле, паузу стоит брать. У меня был такой опыт, чтобы поработать, понять, что тебе надо. І потім вже поступати з трезвою головою, куди ти хочеш. По затому році я закінчила школу, рік у мене був перериву. Я думала, чи та спеціальність, чи не та. Працювала паралельно і зараз ось вирішила, що все-таки та. Якщо ви не впевнені, куди вступати і чого хочете від життя, експерти радять все ж таки скористатися можливістю річної перерви. Я б сказала, що вища освіта – це надзвичайно складний і відповідальний етап в житті людини. Тож, якщо людина не впевнена у тому, куди вступати і свої мрії ще не зібрала докупи в мету, певно, то я би скористалася цим gap year. Тож цей рік допоможе вам зрозуміти свої бажання і додасть кілька рядків досвіду до резюме. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».